Частина Донбасу може лишитися без води. Проросійські бойовики блокують ремонт південно-донецького водогону, який самі ж пошкодили обстрілами наприкінці січня. Українська сторона вже спланувала ремонтні роботи, натомість ватажки ОРДЛО не надають гарантій безпеки. Якщо станцію не полагодять, без водопостачання можуть виявитися Волноваський та Добропільський райони, Авдіївка, а також окуповані Донецьк і Докучаєвськ.